Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг заявив про те, що Україна рухається в сторону НАТО, а Росія назавжди втратила Україну, а японці вирішили передавати Україні ракети «Петріот». Насправді, це дуже революційне військове рішення наших далеких друзів, з якими у нас спільні вороги. Підпишіться на канал, ми наближаємось до цифри 240 тисяч. Це буде нам допомагати не тільки словом боротися з російською пропагандою, це і ділом буде нам допомагати боротися через те, що і словом, і ділом ми з вами робимо нашу роботу. І зараз я прошу підписатись, а також зробити донат на Mavic 3T для хлопців з Червоної Калини. А вони попросили нічний дрон, який буде допомагати їм моніторити територію, вичисляти та знищувати ворога. Ми з вами вже зібрали 50 тисяч, треба 220. Якщо можна, кожен, хто є в цьому чаті, трошки менше, ніж по гривні, ми швиденько закриємо цей збір і відправимо його нашим захисникам. Друзі, власне, Єнс Столтенберг дав сьогодні інтерв'ю пресі, в якому заявив, що Росія, яка напала на Україну для того, щоб зупинити наш рух в ЄС та НАТО, програла, тому що назавжди втратила Україну як друга, партнера і сусіда, тому що НАТО буде посилювати співпрацю з Україною. Він дуже задоволений тим, як українці протистоять Російській Федерації, як українці протистоять загарбникам. І він говорить про те, що українці показали, що вміють битися за себе, і це зближує українців із НАТО. Він сказав, що Україна отримає німецьку зброю, отримає зброю від союзників, і надалі ця зброя буде посилюватися і збільшуватися. Він також сказав про Дональда Трампа, що навіть якщо Трамп переможе, він вірить в те, що це буде нормальна історія, і Трамп не буде виходити з НАТО. Але поки що чітко не дав відповіді на вступ України в НАТО. Тому я вважаю, що нам треба максимально збільшити наші сили щодо того, щоб ми приймали законодавство, змінювали стандарти і більше говорили про вступ в червні для того, щоб ось ці півроку максимально використати для підготовки до вступу і отримати там заявку, як свого часу отримала Фінляндія та Швеція. Ми не повинні втратити цей великий шанс. Для нас це насправді надзвичайно важливо. Тому слова Столтенберга ми беремо в велику скриню. Дякуємо. Це вже ми про минуле говоримо, ми показали, як воюємо. А тепер давайте ви покажіть, як ви вмієте приймати потужні держави. Він говорить, що дійсно ми вже друзі, партнери і все, але нам цього, давайте скажемо, відверто мало. Ми хочемо бути в НАТО. Друга історія. Японія, яка не передавала нам потужну зброю, робила багато гуманітарки. Була зброя, але не така. Зараз прийняли рішення на рівні державного апарату, тому що раніше це було заборонено, передавати Україні системи «Петріот». Вони виробляють свої системи, вони роблять і ракети, і самі системи, і якраз зараз будуть передавати. Причому є два сценарії. Перший – через Європу, другий – через Штати. Вони дозволили віддавати їх і туди, але по контрактах це буде виглядати таким чином. Віддають на Штати, Штати віддають в Україну, і з Японії прямо пливуть сюди. Так само друга історія на Європу. Передають по документам в Європі. Європа одразу форвардить на Україну і одразу пливе сюди. Тобто по документах вони будуть проходити певну процедуру, але насправді по логістиці будуть рухатись в Україну, щоб тут допомагати Україні захищатися від російських ударів і боронити українські міста, українські порти, цивільну інфраструктуру, і зрозуміло, що військові об'єкти, які нам потрібні для того, щоб допомагати відвоювати нашу територію. Ось така, друзі, історія. Ось такі новини від Столтенберга та японців. Дійсно, наші друзі нам допомагають. Японія теж рухається потрошки в НАТО. Я зустрічався з їхнім послом. Теж говорили про те, що вони готові вже відкривати офіс НАТО в своїй країні. Це багатьох сусідів лякає, і це прекрасно. Нехай сусіди бояться, особливо Росія. Але дуже приємно мати справу з країнами, які чітко і зрозуміло дивляться на світ і бачать, хто є насправді ворогом. І як я вам вже говорив, що найкращі друзі, якщо ми говоримо про геополітику, це ті, з ким у вас спільні вороги. Японія якраз таким і являється, тому що в них теж ворог Росія, яка окупувала частину їхньої території. Просто треба пояснити НАТО, що їхній головний ворог – це теж Росія, бо інколи вони там про це
забувають. Друзі, підпишіться на канал, це дуже важливо, прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися», щоб ми з вами витискали російських агентів та російські наративи з українського YouTube. Друге, зробіть донат на червону калину Mavic 3T максимально швидко поїде, ми його вже забронювали. Одразу проплата, і він до хлопців на передову. І третє, напишіть в коментарях, власне, як ви вважаєте, як ви гадаєте щодо червня, наскільки це важлива і можлива історія для того, щоб ми змогли зробити, як мінімум, той шлях, по якому ми йдемо в Євросоюз. Він не найшвидший, це не казковий шлях, що ой, нате, вам все отримали, ми йдемо його, але кандидатство отримали, переговори почали, чи буде ось така історія із НАТО? Як ви вважаєте, чи можемо ми, як держава, дотиснути цей великий військовий блок? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо, і я бажаю безпечного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких, до зустрічі!